над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Що багатство має, та не медом і молоком, кров'ю стікає, не в палацах межигірських, не в Москві і Канаді. Межи нами Бог родився, тут, на барикаді. Деньги будут, обещаюсь. После дела рассчитаюсь. А ну верни мои гопы, украдіть мені Європу. Опонентів похапав і у тюрми покидав, уночі побив дітей. Зневажаєш цих людей. Перед вами злі бандити, алкаші і садоміти, там бандери і фашисти, терористи і нацисти. Хрен